Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Спрямувати додаткові гроші з обласного бюджету, аби дофінансувати зарплатню водіям швидких. Так пропонує вирішити проблему з низькою зарплатнею голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. За його словами, це питання будуть вирішувати на сесії у вересні. Нагадаю, більше 100 працівників екстреної медицини сьогодні вранці мітингували під стінами Хмельницького будинку рад. Про це повідомив водій бригади екстреної медицини Віталій Килимник. Водії швидких з усіх районів Хмельниччини приїхали до обласного центру з вимогами підняти зарплатню. Кажуть, працюватимуть до 1 липня, потім звільнятимуться. Чи почули депутати обласної ради водіїв та як вирішуватимуть проблему, розповість Катерина Шевчук у випуску новин о 19-й. 8 нових кандидатів у народні депутати від Хмельниччини сьогодні зареєстрували у Центральній виборчій комісії. Інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 188 виборчим округом, як самовисуванець, балотується чинний народний депутат Сергій Лабазюк. За 189 округом, також як самовисуванці, кандидати у народні депутати – підприємець Василь Войцеховський та тимчасово непрацюючий Андрій Ратушнюк. Чинний народний депутат Роман Мацола, тимчасово непрацюючий Максим Павленко та Сергій Процюк, як самовисуванці, балотуються за 190 округом. Також, як самовисуванці, зареєстровані чинний народний депутат Віктор Бондар та генеральний директор підприємства Олександр Співак. Вони йдуть за 191 округом. Станом на 21 червня у Центральній виборчій комісії зареєстровано 23 кандидати у народні депутати від Хмельниччини. Учитель трудового навчання Шепетівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 Юрій Ящук самотужки сконструював і власноруч виготовив трек для автотрасового моделювання. Автотрасу встановили в шкільному коридорі, і школярі влаштовують там перегони моделей автівок, які самі виготовляють на гуртках. У шкільному коридорі учні щодня влаштовують перегони. Десятикласник Дмитро Гаврилюк каже, коли трек встановили, бажаючи взяти участь у таких перегонах, шикувалися в чергу. Кожна перерва, як старші тих, що були машинки, вже вміли включати цю трасу, приходили, гралися нею. Навіть вчителі приходили і пробували. Наприклад, дівчата також любили. Цю автотрасу для автотрасового моделювання у Шепетівській загальноосвітній школі номер 8 власноруч виготовив вчитель трудового навчання Юрій Ящук. Конструкція дуже складна. Якби конструкція була проста, то вона би стояла майбутнє в кожному місті, в кожній школі. На проектування і виготовлення треку Юрій Ящук, каже, витратив рік часу. Гуртківці йому допомагали. На матеріали директор школи Олександр Курганський виділив 10 тисяч гривень. А трек такого розміру заводського виробництва коштує зараз понад 60 тисяч. За словами Юрія Ящука, подібний трек в нашій області є ще в Кам'янці-Подільському. Тут йдуть дорожки на трасі з мідної шини, на які подається електричний струм при допомозі пульта. А сама моделька, вона їздить і знімає електричний струм і передає на двигун. За рахунок цього вона рухається. Моделі машин та пульти до них гуртківці виготовляють самі. Юрій Ящук демонструє, як шматок деревини та ПЕТ-пляшку перетворити в корпус моделі для трекових перегонів. Далі складніша робота. Корпус обладнують всім необхідним, аби модель машинки могла їздити. Мирослав Виноградов паяє деталі. Каже, робить це добре. Мені подобається паяти деталі на пульт. За допомогою цього пульта можна скерувати машинку на правильний лад. Новачки технічних гуртків теж долучаються до роботи. Олексій Польовий перераховує, чого навчився. Кольоса, ось раму для машинки, щоб їздила. Керувати моделлю автівки на такій трасі не складно, каже десятикласник Дмитро Гаврилюк, та потренуватися треба. За його словами, на прямому відрізку слід збільшити швидкість на віражах, пригальмовувати, інакше машинка вилетить з траси. Тиждень, і ви будете в неї більш-менш керувати. На базі 8-ї Шепетівської школи діють гуртки радіоелектронного конструювання, автомоделювання та автотрасового моделювання, якими керує після уроків Юрій Ящук. Зарплату як керівник трьох гуртків вчитель отримує від Шепетівського центру технічної творчості. Заступник директора школи Ольга Громик каже, у технічних гуртках була необхідність. Юрій Олександрович – це той вчитель-ентузіаст, в якого на заняття гуртка найбільше учнів. І тому, бачачи таку ініціативу, яку підтримує директор нашого закладу Ганський Олександр Олексійович, виникла потреба в створенні гуртків. Шепетівські гуртківці провели цього місяця перші змагання з автотрасового моделювання, на які приїздили школярі з Кам'янця-Подільського. Наступні обласні перегони відбудуться на базі 8-ї Шепетівської школи. Світлана Коробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».
стріт-арт-тролейбус встановлять у парку «Молодіжний» під час фестивалю «Майфест» у Хмельницькому. Наразі триває робота над створенням об'єкту, розповідає голова громадської молодіжної ради Анастасія Козак. Планують залишити стріт-арт-об'єкт на все літо, але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анастасія Козак. Квіти, гарбузи та оголені жіночі тіла – все це на картинах художниці Лідії Мельничук. Персональну виставку «Колорит» хмельничанка презентувала у Вінницькому художньому музеї. Каже, її робота – це поєднання традиційних форм із сучасними тенденціями. Квіти у вазах та в глечиках, гарбузи, груші та яблука. Художниця з міста Хмельницький Лідія Мельничук каже, на картинах зображує звичні речі в сучасному виконанні. Я хотіла показати, що Україна і українське – це не архаїка, це модно, стильно. Що наші, саме наші традиційні речі можуть виглядати сучасно і модно, і гарно вписуватися в інтер'єр сучасної квартири. Лідія Мельничук навчалася в Хмельницькому національному університеті. За спеціальністю жінка – дизайнер інтер'єрів. Втім, каже, заробляє на життя живописом. Експозиція «Колорит» – це 7-ма персональна виставка художниці. Серед 50 картин, створених у техніці олійного та акварельного живопису, особливим називає це полотно. Це пінки, і мені здається, що вона саме краще показує те, що я хотіла показати цією виставкою. Тобто це поєднання сучасних тенденцій і традиційних форм. Окрім квітів, на картинах художниці – предмети побуту, стародавній посуд. Все в яскравих тонах та в сучасному виконанні, говорить майстриня. Є кілька картин у стилі ню. Відвідувачка виставки Валентина говорить, живопис подобається, хоча вдома в неї жодної картини. Мені подобається ходити на виставки, мені подобається дивитися на другі, на таланти людей, які, наприклад, я малювати не вмію, але дуже завжди привітаю творчість інших людей. Ви знаєте, що мені сподобалося? Ви навіть не повірите. Оця Марічка. Що таке Марічка? Це символ. І якщо вона це відобразила і в ній є, живе Україна, живе Буковина, живе Лемківщина, живе Галичина. Роботи хмельницької художниці у Вінницькому художньому музеї можна побачити до 15 липня. Наталя Колодій, Володимир Черніков, новини Поділля Центр. Хмельничанин Богдан Козлов виборов бронзу на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное. Він став третім на дистанції 500 метрів. Змагання відбувались в місті Дніпро. Хмельницьку область представляли 8 спортсменів. Про це повідомив президент Федерації веслування на байдарках і каное Хмельницької області Віктор Флерчук. За його словами, за підсумками чемпіонату буде сформована збірна України, яка поїде на чемпіонат світу. Там будуть розігруватись ліцензії для участі в Олімпійських іграх 2020 року, які пройдуть в Токіо. 23 червня в Хмельницькому обмежить рух транспорту. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, обмежить рух у зв'язку з пішою ходою, яка розпочнеться о 13-й від католицького храму Христа Царя Всесвіту. Далі колона рушить вулицею Проспект Миру, Свободи та до пам'ятного знака Ангел Скорботи. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!